Ужгорода у 17 віці їх храм. Знаємо, що в час війни, коли сюди прийшли австрійські католики, вони були дійсно фанатики Габсбурги, так вони почали дискримінувати усіх людей. Но почалася дискримінація той не лише православних русинов, но й протестантів, кальвіністів. За много років до Ужгородської унії австрійці тут в Ужгороді одобрали єдиний кальвінський храм і зробили з нього католицьким, який до днесь католики так і не вернули Кальвіна. Правда, їм немного пізніше, поки виділили землю, так як нам, коли від нас забрали старий собор, то влада Ужгорода виділила землю під новий собор. Наконець Габсбурги перемогли. Но до сих пір осталося такий тяжкий остаток.